10% – це багаті, вони все одно буде сформований такий клас, в нього буде входити так звана духовна верства брахманів. Саме духовна верства повинна фактично направляти розвиток будь-якої держави і утримувати будь-якої родові нації і національної спільноти. 60-80 – середній клас повинен бути. Фактично так і є. Якщо ви візьмете Швейцарію, Швецію, Фінляндію, в них до 82% середній клас. І 10% – це так звані небагаті, які просто обирають таку модель розвитку в силу або свого духовно-емоціонально-морального стану. Є такі, є люди, які апріорі орієнтовані на модель бродяжничества або модель відмови від, скажімо, якихось атрибутів багатства чи цивілізації. Це нормальний процес. Або люди, які живуть на замкнутих сільськогосподарських таких фермах чи кооперативних господарствах, і вони не орієнтовані на отримання додаткового прибутку, доходу, а орієнтовані на те, що їх достатньо того, що якби вони сам працюють на рівні самовідновлення, а не розширеного відтворення. Ось це та модель, яка практично є стійкою, стабільною, і такі моделі будуть функціонувати в умовах первозданного хаоса. І це моделі, які виживуть за будь-яких умов. Я далі буду говорити, що ми зараз проходимо через так звану стадію упадка. Вона буде тривати ще 20 років, ця стадія упадка. Вона має фази падіння і фазу депресії і стагнації. І виходячи з цієї стадії, з її умов функціонування, треба будувати відповідну економічну модель, економічну політику уряду і Кабінету міністрів, і монетарну політику Національного банку і таке інше, і характер держави. Далі. Отже, основні параметри та характеристики моделі народного капіталізму. Тип власності, приватна власність у різних її формах, індивідуальна, сімейна, партнерська, кооперативна, публічна, акціонерна. Отже, тип власності, приватна власність, Є два види власності – приватна власність і публічна власність. Публічна власність на два підвіди ділиться – на державну власність і комунальну власність. Все, іншого не існує. Тому в основі суспільства повинна лежати приватна власність. Але вона не повинна бути олігархічною, вона не повинна бути клановою, вона не повинна бути паразитично-космополітично-компрадорською і тим паче лихварською. Якщо це відбувається, то тоді починається процес загнивання і розпаду суспільства, починає виростати його так звана карнавальна частина. Це частина паразитична, це частина, коли суспільство поглинається в різні так звані епікурейські комплекси, і з цього вона вже вийти не може. Це параліч, це фактично якби те, від чого загинула Атлантида, коли вона, її правляча верства, перейшла до моделі так званого паразитичного споживання. Коли були відповідні ферми, де відгодовувались діти, яких потім жарили в відповідних шашличних устройствах і поїдали. Ось фактично ми з вами сьогодні рухаємось таким шляхом. Коли нема якби ніяких, фактично правляча верства сьогодні використовує так звану модель «Окно Авертона». Підніміть руку, хто знає, що таке «Окно Авертона». Ну, то Роман знає, тому що я йому розповів. А ще хтось знає? Це модель, коли в суспільстві ламаються ось ці його, такі якби основні його базові цінності. Базальтова матриця ламається. Коли вводиться в обіг певною верствою правлячою в суспільстві різні такі догмати, різні установки, які кажуть, що нічого забороненого не існує. Що, скажімо, система, що система підрастії – це дуже добре, що однополої сім'ї – це теж класно, що суміш, що знищення національної складової – це добре, що формування Вавилонської башні і Вавилонської моделі – в цьому є майбутнє,
що і тоді вводиться модель, і що канібалізм теж добре. Що чому ви не їсте людське м'ясо? Воно дуже солодке і смачне. А дитяче м'ясо – це ще краще. А якщо ви використовуєте, наприклад, органи людини, то це теж добре. А якщо людина хоче закінчити життя самогубством, то це теж супер. Що інвазія – це повинна бути нормою життя. І ось це називається окно Овертона. Це був такий надзвичайно потужний дослідник, який показав, він загинув в авіакатастрофі, йому трошки більше 40 років було. Але він випустив таку дуже потужну цілу підбірку робіт, де було описано, як ламаються базальтові матриці суспільства. Що якщо ти не обов'язково бути природньо щасливим, ти можеш просто споживати алкоголь, ти можеш палити, ти можеш використовувати наркотики, і це теж добре. Що використання марихуани – це добре, що якщо легалізована повністю проституція, як в Нідерландах стоять стекляні блоки з жінками, то це супер, що це і є свобода. От. І таке це якраз і є, коли в суспільство занурюється ракова бацила. І суспільство нищиться таким чином. І поступово ось так, що якщо нема приватної власності, тільки державна власність, це теж добре. Якщо в тебе немає економічної свободи, ти раб, і ти живеш тільки за рахунок якихось таких, скажімо, що тобі видають баланду, що це добре, радуйся, що тобі ще її видають. І ось ці елементи, вони надзвичайно є розповсюдженими. Оця система і називається окном Овертона, коли в суспільстві вноситься смертельна отрута, але вона на вигляд солодка, і суспільство її не вичленяє, воно її заглатує, з'їдає і себе руйнує і самознищує. Тому в суспільстві повинна бути приватна власність. Головна мета – формування ефективної економіки, потужного середнього класу, що має змогу задовольнити на розширеній основі індивідуальні потреби всіх громадян. Ось це головна мета має бути суспільства. В суспільстві чим більше багатих і заможних, тим більш потужне це суспільство і тим багатша держава. Держава не може бути багатою, якщо 80-90% членів суспільства – жебраки. Не може вона бути багатою. Якщо вона хизується тим, ця держава, що в неї є мільярдери, це значить смертельно хвора держава. В Швеції, Фінляндії практично немає, не існує мільярдерів. В суспільстві це наявність мільярдерів і мультимільйонерів доларових в вільноконвертованій валюті. Це смерть суспільства. Якщо суспільство не знищило клас мільярдерів і мультимільйонерів, значить його не буде. Мільярдери, мультимільйонери, вони завжди паразитичні за своєю природою. Вони завжди знищать весь соціум, тому що вони його розглядають як свою їжу, як біоматеріал. І це треба кожному розуміти. Мотивація повинна бути орієнтована на те, що люди повинні себе зреалізовувати. Характер ринку. Вільний ринок діє об'єктивними законами, загальноринковими правилами. Головні принципи управління – народовладдя, децентралізація, самоврядування. Це головні принципи. Зараз виступає Парубій, да, і каже, що треба зупинити децентралізацію. Зрозуміло чому? Якщо зупиняємо децентралізацію, тоді залишається вертикальна ієрархічна кланово-олігархічна модель відповідних повноважень. Призначення голів рай і обладміністрації – це так звані представники класа паразитичної надбудови, які обслуговують верховні групи монополії на горі. Тому ліквідація райадміністрації і районів, я далі буду про це говорити, воно є ключовим завданням для знищення кланово-олігархічної моделі. Тоді припиняється передача імпульсів і передача створеного доходу громадянами України нагору і його конфіскація відповідними малими групами кланово-олігархічних груп. А зараз модель дотікає до своєї завершальної стадії, так називаємо клептократична модель. Якщо
з кланової моделі ще можливо вийти з олігополії. Можна в модель народного капіталізму вийти без крові. З держави стаціонарного бандита без крові вийти нельзя. То, щоб ви знали, з клептократичної моделі можна вийти тільки путем тотальної, широкомасштабної революції, путем стирання і уничтожения правящей верстви олігархата. К сожалению, вылечить эту раковую пухлину неможливо. Неможливо. И мы повинні це з вами, як економісти, як громадські інші діячі, розуміти. Тому що після того, як кланова олігархічна система набуває повністю монопольного, тотального вигляду, вона припиняє реагувати на будь-які сигнали з боку суспільства. Тому що вона живе сама в собі тільки одним інтересом – отриманням за будь-яких обставин монопольно високого прибутку з постійно зростаючою масою грошовою складовою. І вийти з цієї системи практично не є, я не знаю, як можна зробити. Отже, давайте спробуємо, я через певну частину слайдів вам зараз це спробую показати. Характеристика існуючої економічної моделі. От вона вже повністю склалась. 1-2 десятки – це мільярдери, це правлячі фінансово-корпоративні групи. 15-18 – умовний середній клас. Він має тенденцію постійно до скорочення, його вже практично немає. 75-80 – бідні. Найгірша ситуація тут полягає в тому, що тут закріплюється так зване, це вже дно. Це так звані це вже повністю маргіналізовані прошарки. Їх сьогодні в суспільстві, от вже по Києву ти йдеш, ти вже їх бачиш. Вони не піддаються вже ресоціалізації. Вони повністю випадають з соціума. Це вже, якби у Горького є чудовий, ви пам'ятаєте, там такий тют, він описує дно. Да? Оце дно. І воно не піддається реновації. В Україні його вже сьогодні 20% цього дна. Це дуже багато. Це те, що живе на рівні тільки імпульсів біомаси. Відповідно, 65-70% багатства належить 1% багатого населення. Зараз вони хочуть довершити процес через так звану велику приватизацію. Класичним є це захоплення Одеського припортового заводу, надзвичайно потужного ліквідного підприємства, яке, по суті, буде перетворено в величезне джерело отримання прибутку якоїсь із тих груп фінансово-корпоративних, які на чолі держави стоять. 30 ще належить умовному середньому класу завдяки тільки тому, що поки що остаточно не поділена земля. Як тільки земля сільськогосподарського призначення. От ситуація така, що як тільки буде продаж земельних наділів і земля буде повністю почнеться розпродаватись, вона буде відповідним чином скуплена так, як були скуплені в період, ви пам'ятаєте, так званої сертифікації, ми з паном ректором про це говорили, в 90-ті роки всі основні підприємства, і в тому числі, скажімо, ті ж самі обленерго, так звані штучні монополії і природні монополії. Ну і 5% – це на рівні якихось квартир, розвалених там будівель різних, це належить бідному населенню. Зараз фактично мова йде про те, що за допомогою так званого підвищення, штучного підвищення тарифів, мова йде про те, щоб остаточно викинути населення навіть з тих приватних приміщень, які їм належать. Головне завдання повністю, щоб керувати цим змаргіналізованим суспільством, перетвореним фактично в карнавальне, да? Потрібно, щоб не було жодних атрибутів власності у більшості населення. Вони мають бути перетворені в так званих карнавальних рабів, в животних.
Це робиться, коли людину позбавляють приватної власності, вже навіть на індивідуальному рівні. Як тільки у людини нема приватної власності і особистої власності, вона перетворюється в тварину. Тому що основна, якби, складова, яка робить людиною соціальною істотою, це наявність в неї власності, індивідуальної, персональної власності, а тим паче приватної власності. Якщо знищується інститут приватної власності для більшості населення, соціум втрачає свої основні параметри. Він денаціоналізується, він десоціалізується, він втрачає духовність, він перетворюється в звичайну біомасу, якою дуже легко керувати, направляти і якби підкоряти, використовувати в своїх якихось корисних, вузьких, егоїстичних цілях. Далі. А ось так повинно бути. Це держава, народний дім, народний капіталізм. Скандинавські країни, Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія, фіно-угорська країна, Фінляндія. Показує, що і фіно-угорські як етнос може вибудувати модель народного капіталізму і бути успішним. Якщо він не є в колоніальній залежності. Фіно-угорські протоетноси, вони сьогодні є, вони є колоніально залежними від Московії, від мітрополії, Московської імперії. І тому вони недорозвинуті. Це єдині національні етноси на землі, які не сформували своїх власних держав. Їх процес державотворення фіно-угорських національних етносів був перерваний. Вони знаходяться в значно гіршому стані, ніж навіть африканські етноси чи азійські, які створили свої держави. Примітивні, але тим не менше, це їх власні національні держави. Для євразійських протоетносів кавказьких і фіно-угорських, які проживають на території нинішньої Російської Федерації, їх процес державотворення був Московією, Російською імперією перерваний і Радянською імперією теж. І його треба відновити, цей процес державотворення, тому що в протилежному випадку це завжди буде територія руїни і експансії, агресії на інші держави, які знаходяться поряд. Ось наша країна виглядає таким чином тоді. Всередині держава, вона функціонує лише як рефері, який слідкує тільки за додержанням правил гри. І все. Він не втручається в економічне життя, фінансове життя. Він функціонує на рівні певних інституцій, за якими головна функція тут буде держави, полягає в тому, щоб сприяти природньому вирівнюванню отримання прибутку і умов отримання прибутку в тій чи іншій галузі. Щоб не утворювались джерела отримання монопольно високого прибутку для тих чи інших корпорацій, чи штучним шляхом, чи шляхом, скажімо, сформування і утримання в монополії будь-якого ноу-хау.